Прямому етері на каналі ТВ5 новини у студії Горбєлишев. Вітаю. Пекельні вихідні у Пологах. Вночі 16 квітня окупанти влаштували чергову провокацію, аби звинуватити у цьому українських військових. За вже налагодженою схемою рашисти гатили по житловому кварталу у центрі міста, вибиті шибки у будинку побуту, зруйновані квартири навпроти, залишки мирного життя, які ударною хвилею викинуло на двір. Та найстрашніше – 12-річна дівчинка, що постраждала від обстрілу, нині її рятують медики. Більше 5 годин поспіль гатили з градів по Гуляйполю і по Логах. Також окупанти вдаються до провокацій. На своїй техніці замальовують фашистську літеру Z та чіпляють українські державні прапори. Так хочуть вести в оману цивільне населення та дискредитувати ЗСУ, коментує полковник Руслан Ткачук. Російські терористичні війська вели обстріли по населених пунктах області із застосуванням літака Су-25, танку, реактивної системи залпового вогню «Град», ствольної артилерії, 120-мм мінометів та крупнокаліберних кулеметів за наступними напрямками – Новоданилівка, Степногірськ, Мала Токмачка, Павлівка, Оріхів, Старомайорськ, Степове, Приютне, Новоандріївка, Гуляйполе. СБУ накрила потужну ботоферму, яка працювала на Росію і розповсюджувала ворожу пропаганду. Це 70 тисяч фейкових акаунтів та більше півсотні інтернет-спільнот у різних соцмережах. А на полі бою захисники Запорізького краю продовжують нищити загарбників. Протягом двох діб українські воїни знищили 20 осіб особового складу противника, 25 поранили. Знищено 5 танків, ще 2 пошкоджено. Знищено 15 бойових броньованих машин, 10 одиниць автомобільної техніки, 1 радіолокаційну станцію та 320-мм мінометів. Засоби протиповітряної оборони Збройних сил України збили 2 ворожих ракети, уламки яких впали у житлових кварталах в одному з районів Запоріжжя. Масштаби руйнувань і кількість постраждалих уточнюються. За попередніми даними, від уламків скла постраждала жінка. Загрози її життю немає. Вони не розглядають інших варіантів, тільки перемога. Наша знімальна група побувала на передових позиціях Сил захисту Запорізького краю. Чому застряг поліграф Поліграфович, хто такий Горян, як українці бажають доброго ранку ворогу та інші буденні справи звичайних героїв війни в репортажі Руслана Левицького. Погіршення погодних умов знижує активність бойових дій. Тож ми спробували приїхати до наших військових, які захищають запорізький напрямок. Дорога важка. Поліграф Поліграфич, він же УАЗ-469, військовим дістався від місцевого фермера. Іншого у їхньому розпорядженні зараз немає. Через дощі кілька днів військові не мали підвозу найнеобхіднішого. Але і поліграф Поліграфич не впорався. Українські чорноземи виявилися сильнішими. Яка тут дорога? По бажанню не поїдеш. І яка в нас техніка? Транспорт вирішили залишити. Далі на нас чекав марш-кидок. Беремо необхідні речі і вирушаємо. По дорозі зустрічаємо так звані макети – недієву техніку, яку наші військові використали як приманку для ворожих безпілотників. Наживка спрацювала. Ось воронка. Били прицільно. Рушаємо далі. Чуємо, як працюють наші. Відстань, яку доводиться долати, приблизно 5 кілометрів. Без перепочинку – ніяк. Дізналися, що товариш підготував для побратимів особливий презент – 32 батончики. По 2 на кожного бійця. Це було прохання від самих військових, це ваша ініціатива, розкажіть. Ну, це моя совість. Нарешті ми на позиції. Бери здоров'я! Нас зустрічає боєць із позивним «Влас». Першим ділом передає вітання рідним. Хочу передати привіт своїй дружині. Я тебе дуже люблю, кицю, з тобою скучаю. Обов'язково вернусь. Хочу передати привіт мамі і брату младшому. Також, Міша, тобі теж привіт. А далі за справу. Ось такою зброєю захисники запорізького напрямку дають відсіч ворогу. Тут і ручний протитанковий гранатомет РПГ-7В, і значно новіший одноразовий реактивний гранатомет С-90. Зводиться в бойове положення дружина, переводиться фаєр. І потім натискається кнопка. Цей вид називають найлегшою системою піхотної зброї у своєму класі. Дуже просто використання, ви ж бачите. Легенько. Раз, раз і раз.
І от ось ж прицел. На яку відстань? До 600 метрів. Протитанкові ракетні комплекси, як, наприклад, НЛО, знаходяться на інших, більш небезпечних позиціях. Основна зброя – це артилерія. Тобто, як стріляють вони, як стріляють наші, так ми, піхота, оце сидимо і дивимось. Полетіло по нашим, полетіло по їхнім. Слава Богу, як їм попав, слава Богу, ми заховалися. Оце така правда війни. Але й піхоті сумувати без діла не доводиться. З утра, кажу. Почалось десь часиків, наверное, в 6. Побажали доброго ранку нам. І ми в відповідку теж побажали. Так що, отак. Переговорюємося трошки, та і все. Загалом бойовий дух у хлопців на рівні. Облаштовують у польових умовах затишок, мають навіть свого талісмана – Горю. Горілка, Горя. Ну, вежливо ми на нього кажемо так. Він бачив все. Без стуку до своїх володінь не пускають. Уют, да. Тепло, хорошо, без питань. Ви знаєте, в нас є прекрасні пацани, які вміють дуже гарно готовить. І борщ варять, і картошка, і все воно, ну, дуже хорошо. Ну, не хуже, ніж вдома. Даже, я б сказав, може, було навіть лучше. Велика сім'я. Тут всі тільки вперед і вперед. І ніякого навіть там мислі немає, що кудись назад. Тільки вперед. Тут всі говорять лише про перемогу, бо це наша земля, і кожен повинен її захищати. Знають, що у цій війні переможе Україна. Хлопці, які захищають та боронять наш край, вони справжні герої. І саме їм ми завдячуємо за спокійне та мирне життя. Слава Україні! Героям слава! Руслан Левицький, Олег Мовчанюк, ТВ5. Понад сотню банок з тушонкою щодня на потреби військових готують запорізькі волонтери. Водії, слюсарі, механіки, чоловіки різних професій, які тепер можуть робити закрутки із заплющеними очима, розпочали цю справу з перших днів війни. За процесом спостерігала Кіра Овс. Облаштували таку собі імпровізовану кухню і до праці. Кухарі-волонтери все роблять за технологією. В очищенні банки додають курку та спеції. Починаємо приготування, що складуємо інгредієнти по черзі, там різні пропорції. От, їх достатньо, типу соль, перець, посічова рушечка там. І засипаємо, потім загружаємо сирю. Это в данном случае сейчас кура у нас идет. Вот. Немножко соли. Что на глаз? Ну, нет, чего. Он по чайным ложкам и по щепоткам у нас это все. Ну. Поэтому вот, и загружаем туда. А жирок еще. Тушенку виготовляють з курятини, бо, наприклад, свинина чи яловичина в рази дорожча. Поставщикам по сырью спасибо большое, они тоже смотрят данные, входят в наше положение в такое, всей нашей страны. И мы сначала закупали курицу по 80 гривен, это начинали мы, сейчас эта цена 56-50. Поруч із банками постійно горить маленька газова плита, де кип'ятять кришки. Спочатку чоловіки робили понад 30 банок тушонки на день. Згодом, завдяки допомозі небайдужих, вдалося закупити необхідне обладнання. І тепер на добу можуть заготовити 176 банок. Ну, опять же, ж, це специфіка самих автоклавів. Тобто, процес приготовлення до 14 часов йде, тому їм треба цей цикл витримувати. Звісно, від цього і залежить продуктивність. Дякую волонтерам, опять же, ті, які зараз нам допомагають, тому що ми зробили запрос, ми порядка цілий місяць зіскували средства самі, іскали поставщиків по сирю, поставщиків по банкам, кришкам. От. Ну, зараз люди відкликнулись. Вся робота доведена до автоматизму. Жартують, що після перемоги можна відкривати власний концертний завод. Прийшлося згадувати з дитинства, як крутити. Механізм не складний, а рука набивається. З кожної банки все прочніше і прочніше. Тут, на імпровізованій кухні, по-справжньому чоловіче царство. Тому що, ну, наші жінки повинні бути в безпеці, а чоловіки повинні бути на передовій. І чим можемо, ми допомагаємо, не обов'язково бути впереді з оружием, з автоматом, допустим, а тил, він завжди теж дуже важливий для хлопців.
Тушонку виготовляють за запитом наших захисників. Уся продукція протестована на собі, кажуть волонтери, тож у якості не сумніваються. Приїжджають з апетитом. Еще за очередными партиями. Вот. Мы опять же производим по запросам. В основном это на армию, на тероборону идет. Вот. Опять же, есть какие-то возможности, мы изыскиваем в те же волонтерские, приезжают волонтеры, запрашивают там какими-то мелкими партиями. Мы тоже их удовлетворяем. Аби задовольнити потребу усіх, волонтерам і самим необхідна допомога. Раді кожній копійчині. Якщо є можливість, можна допомагати фінансово або передати сировину чи кришки і банки. Номер картки та контактний телефон вказані на екрані. Разом ми сила. Кіра Овес, Артем Герасимов, ТВ5. Соціальна допомога у період воєнного стану надається і буде надаватись додатково ще місяць після його скасування. В управлінні соцзахисту кажуть, усі послуги для населення подовжено автоматично. Це всі допомоги, які у нас отримувачі називають дитячі, це допомоги особам з інвалідністю, це допомоги особам, не маючим права на пенсію і такі інші. Всього ми виплачуємо приблизно 21 вид соціальної допомоги. Всім все подовжено автоматично, якщо люди вимушено переміщені особи до 30-го звернуться, і ще раз повторю, то з 1 березня вони всі свої виплати отримують. Ну, згідно черговості, нарахування і таке інше. А місяць після закінчення військового стану іще будуть отримувати виплати. Також в управлінні соціального захисту населення повідомляють і про нарахування субсидій та пільг, що розраховані на опалювальний сезон. Незважаючи на те, що у нас опалення вимкнули в березні, згідно діючого законодавства, субсидія розрахована по квітень включно. І в квітні ми будемо проводити нарахування наприкінці місяця. І в цей розрахунок квітня увійде все одно тариф за 15 днів опалення, хоча воно і вимкнене. Все одно люди отримують свої кошти, по 30.04 нараховано буде включно. Так само і пільги. Точна цифра нарахування більшості видів допомоги залежить від низки факторів, зокрема, від доходів родини. Утім, є і сталі суми, які визначені державою. Мова про щомісячну допомогу внутрішньопереміщеним особам. Це дорослим 2 тисячі гривень, а діткам та особам з інвалідністю 3 тисячі щомісячно. Наразі термін звернення за цією допомогою подовжено до 30 квітня. Було до 14-го, зараз до 30-го. Тому всі, хто звернуться до 30 квітня, їм буде виплата нарахована з березня місяця. Спочатку вони повинні до нас звернутися і отримати довідки вимушено переміщених осіб. Тобто їх вже обліковують і видають таку довідку. І вже потім з цією довідкою вони можуть оформлювати допомогу. Економічну лінію фронту боронять запорізькі металурги. Після повернення до роботи комбінату «Запоріжсталь» на часі повноцінне відновлення виробництва. Хто стоїть за важкою працею та виконанням задач, яким ще не було аналогів в історії підприємства, розкаже Анастасія Халецька. Запорізькі металурги буквально роздувають економіку країни. Із поверненням до роботи комбінату «Запоріжсталь» із гарячої консервації виводять доменні печі. Виглядає це приблизно так. Задув доменних печей після тривалої консервації підприємства – робота, яку ніколи не виконували нині працюючі металурги. Взагалі у нас 4 печі – 2, 3, 4 і 5. І такого в історії доменного цеха не було, щоб всі одразу зупинили, ну, тобто під ноль зупинили і всі стояли. Десятки етапів роботи колективу доменного цеху спрямували на те, аби не застиг метал всередині печей. Щоб було легше розконсервувати їх, точніше задути, говорячи мовою металургів. Ми спочатку задули 4-ту доменну печ, потім 3-ю доменну печ. В процесі роздувки найвідповідальна і складна операція – це відкрити перший випуск. Ми спочатку його відкрили на 4-й печі, потім на 3-й. На практиці це виглядає приблизно так. Зараз ми закрили, зробили операцію, потім кришку піднімаємо, ось маленьку. Піднімаємо, відводимо, заїжджає бурілка, буримо отверстие, і звідти продукти плавки виходять.
Але для того, аби полився чавун зі шлаком, сам отвір не одну добу пропалюють киснем за допомогою спеціального обладнання. Зараз ми вскриваємо машиною для вскриття, а до того, от процес роздувки, перші рази ми, мабуть, випусков 5-6, ну там по ситуації треба дивитися, ми кислородом прожигаємо. І лише внаслідок тривалої складної роботи можна побачити результат. Там, де газ горить, ми буримо отверстие глибиною десь 2,5 до 2,5 метра, 2,2-2,5 метра. І оттуда продукти плавки виходять. Налаштування повноцінної роботи доменного цеху – складний процес. Але з таким колективом, кажуть металурги, будь-які задачі будуть виконані. Робота дуже тяжела, дуже відповідальна. І тут необхідна зв'язок з усіма службами, цехами комбінату. Ну, ребята справились, молодці. З найближчих планів зараз відновити логістику і наростити темпи виробництва. Головне, аби кожен розумів, наскільки це важливо. В доменному цеху із цим проблем немає. Дуже важливо. Ми ж в економіку країни великий вклад вносимо. Без тяжкої промисловості економіка буде дуже нуждатися в інвестиціях. Да. Тому нам і треба продовжувати працювати, возобновляти. Задача по графіку стоїть до кінця місяця на домінної печі 3 і домінної печі 4 вийти на робочі параметри. Кожен на своєму місці будемо працювати, будемо приближати нашу перемогу. Анастасія Халецька, Віталій Подолян, ТВ5. Продаж алкоголю на території Запорізької області у воєнний час обмежено. Про це нагадують правоохоронці. Співробітники Нацполіції вийшли у рейд Запоріжжя. Згідно із наказом військового командування і обласної адміністрації, продаж алкоголю дозволено лише з 10 до 14 години. В інший час діє заборона. Поліцейські також перевірили у точках продажу дозвіли і ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольною продукцією. Наголошую, що з 9 до 14 продаж алкоголю дозволено. Після 14 заборонено. Секретно, будь ласка, ваша ліцензія. Спочатку запровадження воєнного стану на території Запоріжжя співробітники поліції склали понад 20 адмінпротоколів про порушення у сфері продажу алкогольних напоїв. Навчитися жити далі. Психолог та арт-терапевт працюють із вимушеними переселенцями з Маріуполя у Запорізькому центрі реінтеграції «Метінвест». Фахівці допомагають відновити ментальне здоров'я як дітям, так і дорослим. Як це відбувається, дивіться далі. 3-4, давайте. Плачет тиска коридор, у нее большое горе. З великим горем зіткнулися тисячі маріупольських родин. Особливо через війну страждає малеча. Завдання спеціалістів, які працюють у центрі реінтеграції «Метінвест» – знизити рівень стресу дітей, які пережили трагічні події. Всі ці програми, всі ці методи направлені на те, щоб, грубо говоря, переключається мозок на ті області, які менше всього використовуються. Реже всього. І вследствие это всі остальные області, які постійно у нас напряжені, вони відпочивають. Вот. И, в общем, таким образом хотелось бы, чтобы люди, учитывая в наше, к сожалению, крайне простое время, могли расслабиться, отдохнуть и переключиться от своих проблем, которые сейчас, вы же понимаете, все это ужасное. Катастрофа, то, що з нами случилось. Ангеліна вже кілька днів займається у центрі реінтеграції разом з мамою та братиком. Дівчинка вже освоїла нове хобі – скрапбукінг. Аплікація. Це аплікація, ми тут завивали ці штучки, отак от. Ножницями, отак от брали ножниці, отак от, помашку десь, отак от, і пум, і от завивається, отак от. Дому у Ангеліни та її родини більше немає. Мама дівчинки розповіла, тікали через Бердянськ без речей. Їхати в колоні довелося більше 12 годин. Наш дом розрушили ще в самому початку марта повністю. Тобто ми приїхали, вже виїжджали в кінці марта, ми в другому місті знаходились. Ну, лишились навіть без речей, скажімо так, остались без нічого. К сожалению, у меня там остались еще родители, родственники. И вот эта вот тревога за них, она ну, не дает идти дальше. И вот психолог помогает свою жизнь построить так, чтобы начать жить сегодня хотя бы, а потом уже смотреть в будущее и вот эти тревоги убрать.
Пані Олександрія каже, вже відчуває себе краще. Зараз психолог буквально вчить її жити заново. Діти займаються арт-терапією, я займаюся психологом. Якщо можете наблюдати, то сьогодні я вже почала улыбатися. Якщо вчора це були сльози ручьем, мабуть, то сьогодні, благодаря підтримці цих спеціалістів, становиться легше. Починаємо адаптуватися. Центр реінтеграції «Мединвест» знаходиться на вулиці Тургенєва, 29. Тут маріупольці, які евакуювалися з міста, можуть долучитися до терапії цілою родиною і отримати необхідну допомогу. Маргарита Щербина, Віталій Подолян, ТВ5. Майже за тиждень до Центру реабілітації та реінтеграції Мединвесту звернулося близько 300 маріупольців. За цей час 20 людям надали психологічну підтримку, майже 80 вимушених переселенців звернулися за медичною допомогою та отримали безкоштовні ліки. Понад 240 людей виявили бажання працевлаштуватись, їм надали перелік вакансій на підприємствах Мединвесту. А якщо роботи за спеціальністю немає, то людям пропонують опанувати нову професію. Мета цього центру – саме створити це коло допомоги і всебічної підтримки для людей, які залишились сам на сам з проблемами. Це співробітники компанії «Мединвест» та їх родини. Людина приходить, адміністратор говорить, які в нас є можливості отримати допомогу, де людина може отримати гуманітарну допомогу, де людина може отримати медичну допомогу, психологічну допомогу, якого виду буває ця допомога. А також працює центр кар'єри «Мединвест», який пропонує посади і пропонує вакансії, які є сьогодні на підприємстві групи «Мединвест» в інших містах або в місті Запоріжжя. Запорізькі волонтери продовжують допомагати військовим стримувати російську навалу. Так, один із центрів – міська громадська організація «Правова країна» отримує гуманітарну допомогу із-за кордону, розподіляє її по області. Про роботу та потреби цивільних та військових дізнавалась Маргарита Кампанієць. Запорізька громадська організація «Правова країна» останні 15 років допомагала соціально незахищеним верствам населення. Від початку війни до них додалися і вимушені переселенці. Нині запорізькі волонтери дістають для них гуманітарну допомогу з-за кордону. Вже 4 20-тонні фури приходили до нас. В основному допомога з Франції, була допомога з Польщі. Ми намагаємося працювати з різними людьми. У кого це були ділові бізнес-партнери, які включились в допомогу. Для кого це були наші українці, які там на місці знаходяться і які хочуть допомогти. Всі найнеобхідніші речі тут розподіляють у двох окремих приміщеннях, сортують і видають відповідно до потреб і замовлень. У нас є два склади видачі, є склад видачі продуктів і є склад видачі гігієни. Тут ми вже працюємо непосередньо з людьми, які приходять, яким потрібна зараз, яким більше всього потрібна зараз допомога. Є кол-центр, який цим займається, є можливість у людей зв'язатися з нами, озвучити свої потреби. Ми з ними договорюємося, вони приходять, тут ми їм збираємо вже все необхідне і віддаємо. Запоріжанка Ольга з донькою вже вкотре звертаються сюди за допомогою. Вони везуть її сусідам, які приїхали з гарячих точок. Приїхали з маленькими дітьми і до року, і два, і три роки. І малыши отримали шикарні набори печенюшок і какао. Для дітей багато памперсів. Дітське питання, яке зараз фактично невозможно взяти. І наші сусіди, зараз ми гуляємося на прогулки, настільки благодарні. І соски, і бутилочки різні. У мене є друг Паша, йому 7 років. Откуда ви? Он из Херсона. У нас какао была одна вот такая коробка высокая, овальная, вот такая. Мы с Мишей и Пашей угостили их, и были у нас 3 коробки какао. Окремо волонтери працюють на потреби запорізьких лікарень та підрозділів територіальної оборони. 5-я городская больница, 5-я детская больница. То, что мы можем, 9-я больница, то, что мы можем давать, мы туда непосредственно. Теробороны, непосредственно у каждого из нас есть люди, которые сегодня оказались именно там, служат. Естественно, что нам проще узнавать эти потребности, непосредственно позвонив, пообщавшись, подъехав, увидев. Зокрема, для захисників тут намагаються дістати екіпіровку зі всієї Європи. Наприклад, військову форму, рації або біноклі.
Собираем, покупаем, завозим необходимые для победы средства. Вот непосредственно бинокли 10-кратного приближения. Военные сказали, очень хорошие тактические бинокли. Мои друзья, партнеры помогли закупить, передать. Непосредственно на передовую уже ушло 35 биноклей. Вот еще 10 биноклей будем раздавать. Всі речі волонтери віддають згідно з актами. Все офіційно і задокументовано. Організації, які є юридичними особами, фондами або комунальними закладами, або військовими частинами та представниками територіальної оборони, ми, безумовно, працюємо за документальним оформленням. Ми складаємо описи, складаємо акти, підписуємо угоди про партнерство та співпрацю. Навіть за цей короткий час отримали подяку від головного управління нашої служби з надзвичайних ситуацій. Та зважаючи на непрості умови роботи під час воєнного стану, і помічники потребують допомоги, зокрема фінансової. Якщо у вас є певні пропозиції, питання або звернення, телефонуйте до громадської організації «Правова країна» за номером на екрані. Або ж просто робіть перекази за реквізитами. Алгоритм поставки гуманитарної допомоги сьогодні вже отработан. А вот помощь в доставке этой грузы либо топливом, карточками топливом, либо финансовыми ресурсами именно для прохождения провоза от западной границы к нам. Поэтому, если есть возможность, конечно, мы бы были очень благодарны за такую помощь. Это ускорило бы и решило многие проблемы именно по более полноценному насыщению гуманитарными грузами нашей области. Маргарита Компанієць, Віталій Подолян, ТВ5. Людиною треба залишатися навіть на війні. Бійці Збройних сил України звільняють нашу землю і намагаються допомогти як людям, що жили під окупацією рашистів, так і тваринам. Про порятунок чотирилапих на фронті в сюжеті Маргарити Щербини. Ну, так як ми любимо тварин більше, ніж москалів, тому ми їх годуємо, от, даємо поїсти. Дамо малечі замерзнути. Це будуть наші охоронці. В той час, як російські військові кидають власних поранених солдатів на полі бою, бійці Збройних сил України рятують домашніх тварин. Російська орда систематично обстрілює житлові квартали. Цілями стають авто і будинки українців. Цього малюка бійці ДСНС дістали з-під завалів. І він, і його господар вижили. Акуратно. Живой красавець. Живу повний рот мить надо. Йому треба води, так, води. Вот он, глянь, красавець. Ой, молодець. Нормально. О, живучий. Все, ми це зробили. Кролиця на ім'я Яся дивом вижила під час російського обстрілу вокзалу у Краматорську. Тоді загинуло 57 людей. Поранення отримали 114, серед них і господарі Ясі. Я ходив по вокзалу і бачив багато слідів крові, повреждень. Зданий, лавочек, прилежащей території під вокзалом. Там в одному місці були речі, теж все в слідах крові. Були домашні животні, які теж були вбиті цими ж осколками. І в скопленні сумок, ну, я побачив цю переноску, в якій щось шевелилось. Я побачив цього кролика. Поэтому я решил, что раз в этом ужасе что-то выжило, оно не должно не умереть ни от голода, ни от холода. У звільнених містах українські волонтери спільно з військовими допомагають розшукувати господарів хвостатих, що загубилися. Часто чотирилапі стають частиною підрозділу. Та біда, я теж хочу нею погратись. Ну, це моя палка. Ну, це моя палка. Вона собі шоколадку купила, а я, може, теж хочу шоколадку. Ладно, на, забирай, забирай. І таких відео сотні. Користувачі соцмереж вже встигли назвати Збройні сили України армією з великим серцем. Добро переможе! Маргарита Щербина, ТВ5.
Весна перемагає. Хортиця вкрилася первоцвітами, втім, через воєнний стан приїхати на острів і помилуватися природою не можна. Тож, працівники заповідника вирішили влаштувати онлайн-екскурсію найбільш відомими та квітучими місцями. Подробиці далі. Національний заповідник Хортиця завжди дивував багатством своєї флори і вражав видовим різноманіттям рідкісних рослин. Наразі із зареєстрованих 1128 видів там буяє цвітом більше 100. Це ефемери та ефемероїди, однорічні та багаторічні квіти й трави. Власне, весна – це пора для ефемероїдів, для того, щоб прикидалися весняні квіти і на сірих ландшафтах з'являлися різнобарвні кольори. Тобто це можна побачити і тюльпани, і пщинка, і ряст. Трішки пізніше буде рястка, і астрагал. Горицвіт, до речі, зараз також квітне. Сон, трава. Ну, надзвичайно багато. Зазвичай у цей період Хортицю відвідують тисячі туристів та місцевих жителів Запоріжжя. Втім, в останні роки через низку причин це стало неможливо. Але науковці знайшли вихід і влаштували екскурсії онлайн. На жаль, останні роки, то був у нас ковід, зараз у нас війна, люди не можуть сюди дістатися з об'єктивних причин. І ми, як туристична організація, перш за все, ми на попит повинні чимось відповісти. Тому ми розробили такий проєкт онлайн-стріму. Таким чином, перший стрім зі схилів Чорної гори зібрав понад 500 глядачів. Їм показали і розказали про рідкісні види рослин, що занесені до Червоної та Зеленої книг України. Ну, зелена книга – це у нас миндаль, асоціація миндаля з типового такезильника чорноплідного. Це зелена книга. А до Червоної книги у нас точно тюльпани гранітні. І ми побачили їх надзвичайно багато. Наукові спостереження, тобто емпіричними даними, виявили, що їм загрожує небезпека. Завдяки природоохоронним заходам заповідника, величезними полянами на Хортиці розрослася червонокнижна сон-трава. Сон-трава, сон чорніючий, так, і ми бачимо, що зараз похмура погода, і сон ніби похилив свою голівеньку і ніби засинає. Можливо, саме тому його так і називають сон-трава. Трава занесена до Червоної книги України, але ми можемо бачити, що дуже-дуже тут багато. Оскільки такий формат прогулянок зібрав чимало охочих прогулятися рідними стежками історичного острова хоча б з екрану гаджету, наукові співробітники заповідника планують розвивати цей напрямок. У нас є проєкти, є і по історичних місцях. Так, ну, просто онлайн-екскурсія по тій же Січі в нас була. Є задуми зробити такі по комахам, по тим же самим. Тобто досить різноманітні теми, їх можна використовувати, їх можна, вони будуть користуватися попитом. Щоб відвідати наступну онлайн-екскурсію островом Хортиця, слідкуйте за сторінками Національного заповідника у соцмережах. Маргарита Компанієць, Ігор Бахіркін, ТВ5. Подвійне навантаження. З початком повномасштабної війни Росії проти України дуже багато людей вимушені були покинути свої домівки. Хтось зміг виїхати за кордон, хтось тимчасово вирушив на захід країни. Не стали винятком і провідні легкоатлети Запорізької області. Федерація легкої атлетики України змогла вивести топових спортсменів з країни, аби вони могли продовжити тренувальний процес для підготовки до нового сезону. Спорт під час війни. Хто міг подумати, що таке взагалі може бути у 21 столітті? Але життя непередбачуване. Ми не раз розповідали про запорізьких легкоатлетів, які, незважаючи ні на які перешкоди, досягають успіху на чемпіонатах Європи та світу, беруть участь в Олімпійських іграх та продовжують прославляти нашу країну. Але з початком повномасштабної війни всі вони втратили можливість повноцінно тренуватися та готуватися до важливого літнього сезону «Королеви спорту». Федерація легкої атлетики України змогла вивести топових спортсменів за кордон, аби вони продовжили підготовку. Серед них і трійка місцевих легкоатлетів, учасники Олімпіади у Токіо Катерина Климюк та Микита Барабанов, а також титулована легкоатлетка Вікторія Ратнікова. Дуже добре, що спортсмени виїхали. Дуже добре, що є країни, які смотрять на нашу ситуацію, тому що дійсно не те, що немає умови, а немає можливості повноцінно тренуватися. І коли закінчиться війна, звісно, вони хоча б, щоб не зупинявся тренувальний процес, вони приглашають себе.
Для легкоатлетів, які представляють Запорізьку область, стоїть непросте завдання – тренуватися у різних країнах без нагляду свого тренера Костянтина Рурака. Катерина Клемюк виїхала до Португалії, Вікторія Ратнікова – до Туреччини, а Микита Барабанов – до Чехії. Вони вже втягнулися і готові працювати. Єдине, звісно, що у Віки, що у Каті складно, тому що все лежить на їхні плечі. Если там, когда на сборах, там тренер думал, как, что и куда пойти, там, то дождь, то ветер, тренер это корректировал. То сейчас они сами это корректируют, и в этом, конечно, сложность, потому что сейчас нагрузка в этом ложится, двойная на них. Катерина Клемюк, як завжди, пішла на зустріч нашій знімальній групі і знайшла час поспілкуватися. Спортсменка зізнається, вимушена була залишити в Україні свою родину та чоловіка. З постійними думками про рідних тренується на межі своїх можливостей. Міжнародні старти ніхто не відміняв, і Україну повинні представляти спортсмени з усіх видів спорту. А для цього потрібно готуватися. І конкуренція у нас шалено, і для того, щоб дійсно гідно представляти нашу країну, потрібно прикладати чималий зусиль до підготовки. Усім сьогодні складно, усім українцям важко, і спортсмени також не виключення, тому що твоя фізична форма напряму залежить від твого психологічного стану. І тримати себе в руках в умовах війни в країні надзвичайно складно. Попереду у Катерини Клемюк, Вікторії Ратнікової та Микити Барабанова надважливий літній сезон. Два головні старти – це чемпіонат світу у США та першість Європи у Німеччині. Хотілося б, щоб сезон повноцінно состоявся, і дівчатки виконали норматив, прежде всего, в личний вид, і поїхали на чемпіонат світу і на чемпіонат Європи, тому що не зря ми йдемо тренувалися, не зря зараз тренуємося. Як воно буде по соревнованням, поки не готов сказати. У наших спортсменів захмарна мотивація. Легкоатлети хочуть тримати прапор України на найвищому п'єдесталі пошани усіх можливих змагань, аби вкотре довести світу незламність нашого народу навіть у такий важкий час. І я впевнена, що це не завадить мені гідно підготуватися і бути в найгіршій формі, ніж я завжди була і підходила до змагального сезону. Мої цілі на цей сезон, в першу чергу, це виступити, тому що в таких обставинах важко фізично доїхати, якщо ти з України виїжджаєш. Це виступати на змаганнях і бити особисті рекорди, займати тільки найвищі місця і показувати себе найсильнішою нацією в цьому світі. Маємо надію, що спортсмени, які впоралися з труднощами пандемії коронавірусу та здобули ліцензії на Олімпійські ігри у Токіо, також витримають випробовування війною. І ми ще не раз побачимо ці імена у новинних стрічках з гучними успіхами. Разом переможемо. Все буде Україна. Микола Замирайло, ТВ5. І далі на нашому каналі дивіться програму «Пряма мова». Гість студії – заступник начальника Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Якунін. Залишайтеся пильними, не панікуйте та довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Україну. В студії працював Ігор Білишев. Слава Україні!